Спеціально до дня народження незалежної України у Вінниці погасили унікальну марку. На яскравому конверті, крім українських краєвидів, рядки з вірша юної вінничанки Олександри Бурбело. Через невиліковну хворобу поетеса пішла із життя, коли їй було всього 15 років. Спеціально для проведення церемонії погашення підприємство «Укрпошта» виготовило пам'ятний штемпель. Гасять марку, це вона взагалі має значення для філателістів, для міста. Цей штемпель для 30 років, він виготовляється спеціально для сьогоднішнього гасення. І тільки сьогодні цим штемпелем можна погасити марки або конверти. Зато він і вартий для філателістів, для людей, які хочуть зберегти собі на пам'ять.